Доброго ранку. Щоразу у слові дня, коли ми розповідаємо про наші чернігівські місцеві діалекти, говірки, і коли говоримо про слова та вислови, притаманні цим говіркам, то ми підкреслюємо, що більшість із цих слів та висловів, вони образні. Тобто таке слово кожне майже, воно в собі містить якийсь цікавий образ, який можна собі уявити, з чимось порівняти. Предмет, про який іде мова. Отже, цього разу це саме той випадок. Ось такі зелені паростки, пагінці, які ми навесні та на початку літа помічаємо на кінці гілки. От свіжа така зелень, яка росте на гілках дерев. От такі пагінці називаються, наприклад, у селах Коробського району, а також іще подекуди на Чернігівщині, називаються вони мацаки. Якщо в однині, то мацак. Ось він такий. Молода зелена гілка, паросток пагінець. Мацак. Якщо багато, мацаки. Зрозуміло, звідки походить це слово, від слова мацати, намацувати, обмацувати. Тобто, ось, напевне, нашим предкам, які це слово запровадили у своїй мові, ці от молоді пагінці, вони нагадували, очевидно, пальці, щупальці якоїсь істоти, яка от намацує, обмацує простір навколо себе. І тому от таким от образним словом назвали ось це явище, справді живописне. У мові сучасних українських письменників це слово «мацак» або «мацаки» також зустрічається і, зокрема, використовують сучасні письменники, наприклад, для того це слово, щоб позначити, скажімо, органи або частини тіла якихось тварин, вкотре маємо доказ того, що місцеві наші чернігівські слова діалектні, вони споріднені з рештою діалектів української мови, з українською літературною мовою також. І мають такий відгомін і в сучасній мові, тому вони, наші діалектні слова і вислови, не застаріли. Можна їх і треба їх використовувати в своєму повсякденному житті, в повсякденному мовленні. Отже, не забуваймо про це. Мацак або мацаки. Ось такі молоді зелені пагінці на гілках дерев.